Останні місцеві вибори в Україні відбулися ще у жовтні 2020 року. Відтоді більшість про них вже й забули. Та не у селі Воскресенка Пологівського району. Тут виборці знову йдуть на дільницю. Надіємось на краще, на зміни, як завжди. Обирають селяни 22-го депутата до сільської ради. І обирають його вже втретє. Повторні вибори організували вже коштом сільського бюджету. Попередні два голосування закінчилися несподівано. Однакова кількість голосів у двох кандидатів на місце третього депутата в окрузі. Я працюю на виборах, я навіть не знаю, з якого. З 1999 чи 2000 року. Да. Із 2006 року я являюся головою територіальної виборчої комісії. Це перший раз у нас така ситуація зложилася. Перший раз на першому голосуванні 34, по 34 голоса набрали, а на повторному голосуванні по 56 голосів набрали. На посаду депутата два претенденти – вчитель сільської школи та працівниця місцевого агропідприємства. Передвиборчих листівок на дільниці немає. Самі кандидати в депутати від коментарів утримуються. А виборці кажуть, в селі всі один одного добре знають, тож реклама не потрібна. Вони місцеві, ми їх всіх знаємо добре, всі шановані люди, хороші. Дійсно, бачите, якщо другий раз, значить вони обоє хороші, хорошо себе на роботах, напевно, зарекомендувалися. Округ, де обирають депутата, один із найбільших. Тут понад 600 виборців. Конкуренція на місцевих виборах 2020 року була чималою. Охочих стати депутатом, як ніколи, багато. По 8, по 12 чоловік було на кандидатів у депутати на один округ. А з округа виходить 3 чоловіка. Тобто третіх, три депутата виходить, а було по 12. Отака конкуренція. Чи мав місце нечесний підрахунок голосів попередні два рази? У місцеві ТВК подібне заперечують. Переконують, все прозоро та під наглядом спостерігачів. А таку магію чисел називають збігом. На питання, чи не набридло людям ходити на вибори, жителі Воскресенки відповідають по-різному. Та вже це старість і набридло ходити. Але ж прийшли. Прийшли. Бо надо. А куди ж голос відінеш? Надо по-любому голосувати. Чи то місцеві активізувалися після новорічних свят, чи кандидати заручилися підтримкою односельців, та явка на передвиборах виявилася найбільшою. Перемогу в такій затяжній передвиборчій гонці отримала кандидатка Світлана Кутащук. Обійшла свого конкурента жінка на півсотні голосів. 22-го депутата сільської ради Воскресенки з третьої спроби, але обрали. Виборна епопея закінчилася. Катерина Шапка, Дмитро Демидов, Пологівський район, ТВ5.